Вінницькі землі не продаватимуть іноземцям. Покупцем має бути тільки громадянин України, який при укладанні угоди повинен пред'явити свій український паспорт. Так запевняють в Головному управлінні земельних ресурсів Вінницької області. І повідомляють, що у 2010 році на 1,5% збільшено орендну плату за землю сільськогосподарського призначення. У разі використання її не за призначенням, тепер доведеться платити власнику земель за нанесені збитки. Тема продовжує Ірина Дідух. Формування ринку земель в Україні розпочалось з 1999 року. Відтоді від продажу землі на Вінниччині до бюджетів надійшло більше 200 мільйонів гривень. У 2010 році від планових 28 мільйонів отримано 31. На наступний рік нам знову ж таки доводять, згідно доручень, зібрати 31 мільйон від продажу земельних ділянок. І я думаю, що, спільно з органами місцевого самоврядування та виконавчої влади нами ці завдання будуть виконані. Позитивною рисою роботи у 2010 році, за словами начальника обласного головного управління земельних ресурсів Олексія Коника, стало значне збільшення орендної плати за землю сільськогосподарського призначення. Порівняно з минулим роком, тобто з 2009 і з 2010 роком, орендна плата із 271 гривні за 1 гектар ріллі збільшилась на 373. Тобто, якщо ми віднімемо, у нас виходить, що 103 гривні збільшилася орендна плата за кожний 1 гектар ріллі, який орендували товариства правонаступники, будемо говорити, колективних сільськогосподарських підприємств. Фахівці також зазначили, що за останні роки спостерігається зменшення вартості землі. Якщо раніше по тій самій Стрижівці можна було купити земельну ділянку там в 2008 році, коли ринок був нагрітий, 2-2,5 тисячі навіть за соту, то зараз за 5 тисяч доларів можна всі 15 соток купити. Головною умовою придбання землі на території області є наявність тільки українського громадянства. Такі заходи здійснюються, аби не допустити її продаж іноземцям. Ми внесли таку пропозицію, щоб навіть не продавали юридичним особам, тому що юридичні особи також можуть завуалірувати, скажімо так, під собою іноземні різні юридичні особи, які будуть створювати юридичні особи за законодавством України, які також зможуть набувати. Тому запропонували в подальшому, щоб землі набували виключно громадяни України. Громадяни, які використовують орендовані землі не за цільовим призначенням або ж самовільно займають їх, будуть відшкодовувати збитки власникам земель. Стосовно скарг щодо порушення меж, фахівці радять звертатись до селищних рад, на чиїх територіях знаходяться землі. Або ж дзвонити на телефон гарячої лінії юридичного відділу управління земельних ресурсів 51 39 68.